Этот турнир мы начали проводить в 1999 году. После трех чемпионатов Украины нам предложил вице-президент Федерации бокса Украины Гайдамак Игорь, мэр города Василий Константинович Мазур и я, как тренер, был тренером и сейчас тренером, нам предложили проводить этот турнир. Этот турнир является отборочным турниром перед чемпионата мира Европы. И вот в этом году, буквально через месяц, будут Олимпийские игры, молодежные Олимпийские игры в Китае. Важна сама суть в спорте – это поставить цели, достигать их, несмотря на трудности. И самое главное – это человеческие качества, а спорт дает возможность приобрести и понять уважение к своему оппоненту, к своему сопернику и, конечно же, игры по правилам. Поэтому я уверен, что этот пример подаст им подражание, чтобы стать чемпионами в жизни. Это самое главное. Скажите, какие вам было больше смакуют, украинский или немецкий? Вы знаете, особенно в последнее время все, что связано с нашим отечеством, к этому уделяешь больше внимания. И я также признаюсь, что занимаясь спортом и находясь в спорте, пить пиво безалкогольное можно. Безалкогольное. Я Єпецький Леон Романович. Шановні друзі, ми традиційно продовжуємо наше нагородження. Більше світла на сцену. Ви здесь в качестві зрителя, спонсора підтримуєте ребят? Спонсор турніру. Третє місце постійний спонсор турніру. Наш завод виступає постійний спонсор турніру. Постійним спонсором турніру виступає наш завод. А нет ли какого-то противоречия в том, что именно вот как бы ваше пиво является спонсором спортивных мероприятий? Пиво и спорт. Как сочетается? Нормально. Пиво – это нездоровый напиток, а спорт – это тоже нездоровый напиток. И нужно помогать спорту, так что все нормально сочетается. Коли ми починали, то був тільки один спонсор змагання, а зараз цих спонсорів перерахували дуже багато. І з кожним роком кількість спонсорів збільшується. Тобто, коли люди бачать результат, коли спонсори бачать, що є результат, що можна прийти подивитися чудовий вид спорту, що проводяться такі турніри. Ми ж окрім турніру боксу ще проводимо турнір на стрибки в висоту міжнародний. У нас два міжнародних турніри в місті Бердичі проводяться. Тому це завдяки співпраці влади, спонсорів, тренерів і їхніх батьків. І в результаті маємо такий колективний результат. А скажіть, по завершенню турніру, як будете надалі підтримувати молодих боксерів, спортсменів? Ну, справа в тому, що у нас два спортивних зали, де займаються боксери. Є тренери, які люблять свою справу. Олег Сікорський, ми разом з ним починали цей турнір і зараз продовжуємо. У нього вже два сина, є ще декілька тренерів, є дві спортивні школи. Тобто цей вид спорту в Бердичеві культивується, він пропаганда така проводиться. І значення проведення такого турніру, як Кличка, ще заохочує багатьох хлопчиків і навіть дівчаток займатися цим чудовим видом спорту. Ще не по одній країні і принесе нам на радість українцям ще не одну перемогу, як в спорті, так і в житті.
поставить новые цели, чтобы, так сказать, ботинок подошел. Я понимаю абстракцию. Fight for your dream. Такой слоган вашего фонда. Скажите, за какую мечту боретесь вы? Мечтаю, чтобы больше украинцев занимались спортом. Не обязательно быть чемпионом, попасть в сборную Украины, Олимпийских, мира или Европы в каком-либо виде спорта. Я желаю, чтобы каждый украинец имел возможность, прежде всего, заниматься спортом, поскольку спорт защитит от курения, алкоголя и безделия.